роботи закарпатського художника Віталія Дороша відомі далеко за межами Закарпаття. У 2021 році я створив власний проект під назвою «Графічна свалява», де намалював 12 архітектур нашого місця і плюс одну скульптуру, таку родзинку Сваляви. І випустив потім календар. Народом це було визнано, дуже багато глядачів якби поширювали, репостили, хвалили. Наприкінці минулого року у Луцьку прийшов всеукраїнський конкурс мистецької фантазії. Там художник представив картину із зображенням ратуші із серії «Графічна свалява». І її достойно оцінили. Я навіть не переживав. Я так чомусь і думав, що я переможу. Не знаю, це от була у мене така от впевненість. І тут дивлюсь, приходить смс, повідомлення, що ви пройшли, у вас гран-прі. Ми ж з дружиною дуже обрадувались. Ну і потім вже в грудні місяці було нагородження. Роботи закарпатського митця стрімко набирають популярності, адже у своїй творчості він показує красу і привабливість рідного міста. Я не думаю на цьому зупинятися. Тільки вперед, ні кроку назад. Після графічної сваляви я взявся за район, декілька баз відпочинку намалював, потім взявся за графічні замки Закарпаття, що привело до великої, можна так сказати, популярності. Не було такого району області, який не поширював ці замки, тому що з різних куточків України люди відпочивати їдуть саме до нас. Дружина митця теж талановита художниця. Нещодавно отримала престижну нагороду за свою роботу. Гортаючи стрічку Фейсбуку, натрапили на такий чудовий конкурс всеукраїнський, як «Зимова казка». Чоловік мені каже: «Ну, давай, може, спробуєш свої сили». Тим більше, що була вже дуже гарна робота, саме зимовий пейзаж, який змальовувався з нашого подвір'я. Ми одне одного завжди підтримуємо. Ну, у мене були сумніви щодо, я завжди в усьому сумніваюся, він каже: «От ти побачиш, ти отримаєш якусь нагороду». Так і сталося. Якщо будуть якісь ще цікаві конкурси і достойні роботи, які можна буде відправляти на ці конкурси, то обов'язково. Ця творча закарпатська родина ще раз доводить, наскільки важливо підтримувати і вірити один в одного, адже це найбільша мотивація.